Ілля Дашкевич навчається в 7 класі Хмельницької школи номер 12. Розповідає, продає їжу на благодійному ярмарку не вперше. Я пік іменно в себе вдома з мамою своєю піци. І ми продавали, і я продав майже дуже швидко і допомагаю ще своїм однокласникам. За 10 гривень мене майже її моментально забрали. Школяр додає, зібраними коштами допоможуть дітям в інтернаті. Звісно, потрібна допомога. Їм завжди потрібна допомога, тому що навіть якщо в нас є іграшка не потрібна, ми можемо їм віддати. Щоб їм було приємно, а нам вона все одно вже не потрібна. Їм буде приємно, що є люди, які піклуються про них. П'ятикласниця Валерія Лівіцька продає на ярмарку кекси, які спекла зі своєю мамою. Я сьогодні тільки перший раз, і я приготувала вафельний тортик і кексики. Вафельний тортик готувала сама, а кексики мама. І трішки допомагала. Валерія Лівіцька каже, продає кекси за 5 гривень, а тортики за 7. П'ятикласник Гарік Соловйов приготував з мамою традиційну вірменську пахлаву. Я продавав домашню сладку пахлаву з медом. Я продавав домашню солодку пахлаву з медом. Вона робиться з меду, горіхів, тіста та сметани. Ну це мама робила, я їй трішки допомагав. Пахлавою цікавились, підходили, але не купляли. Купували всякі смаколики, наприклад, торт з звичайним молоком. Також ми продавали всякі смаколики, дуже смачні всякі торти, це ж кекси, печиво. Директор Хмельницької спеціалізованої школи номер 12 розповідає, смаколики готували та продавали учні 5-11 класів, купували учні від 1 класу. Традиційно вже декілька років поспіль проводимо ярмарки, присвячені до Дня Святого Миколая. Святий Миколай завітає до кожного і до Великодня. І цього року гроші, які будуть зібрані, будуть надані нашим дітям, які є малозабезпечені. Є, на жаль, дитина, яка навчається вдома за станом здоров'я, і також воїнам АТО. Олег Сивицький розповідає, на ярмарку теж придбав солодощі. Обрав вафельний торт зі звичайним молоком, каже, смак дитинства. Я, звичайно, купую завжди, бо дуже смачні вироби. Що головне, що не тільки мами готують чи бабусі, а діти беруть участь. Видно по тим виробам, вони дуже смачні, і це їм створює ще більшу вартість цим дитячим роботам. Олег Сивицький додає, минулого року на такому ж ярмарку вдалося зібрати 10,5 тисяч гривень. Цього року ще не рахували. Анастасія Збродова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.